Із-за таких снів, тобто відсутності сну і проблем з диханням, 50 тисяч інфарктів в Україні вночі під ранок. 100 тисяч інсультів в Україні вночі під ранок. Або прокинувся, пішов на роботу і зловив інсульт-інфаркт. Чому? Тому що вночі була трагедія, проблема зупинки дихання у сні. Апноє. Інсультних пацієнтів не довозять до реабілітації 49%. 49% з реанімації не доїжджає до реабілітації. Невропатологи психують, нервують. Все робимо. Чому? Тому що в реанімації вже пацієнтам треба було одягати оці прилади, які їх роздихують, ліквідують моменти порушення дихання у вісні. І більшість могла би доїжджати до реабілітації цих пацієнтів. Є українські настанови, є українські протоколи. Один таких самих значущих – це протокол 12-го року. Головний спеціаліст по гіпертонії, мій вчитель, мій колега, мій друг. Єдиний поки що фахівець, який може зняти мій діагноз або підтвердити. Цю тему ми знаємо з ним більше 20 років. Ми підняли цей досвід з Європи, впровадили тут. І завдяки його допомозі і наших методик ми змогли довести український сомнологічний факт. Підтвердили європейські цифри. 78% гіпертоніків мають апноє різного ступеню важкості. 78% тільки гіпертоніків. А їх в Україні налічується 12 мільйонів. Тому багато мільйонів пацієнтів тільки кардіологічного профілю потребують діагностики і лікування СІПАП-терапією. Кардіохірургія. Є останні рекомендації, які вже 10 років впроваджуються в кардіохірургії. Обов'язково перед постановкою кардіостимулятора, як хто не розуміє, це прилад, який може понадобився нашому пацієнту. Він не понадобився нашому пацієнту, не знадобився. А коштує він 2-3 тисячі, 4 тисячі доларів. 200 пацієнтів ми зняли діагноз постановки кардіостимулятору, тому що вони були не потрібні, вони б їм не допомогли. Но більше 200 пацієнтів прийшли в лабораторію сну з кардіостимуляторами, але все одно вони гинули, тому що вони не дихали. Тому паралельна співпраця з кардіохірургами України вже впроваджується. Я задоволений, що вони одні з перших в пострадянському просторі відреагували на це. І перед постановкою кардіостимуляторів рекомендую всім пацієнтам проходити обстеження на виключення апноє. І можна зекономити і гроші, і час, і здоров'я. Аритмологи, всі порушення ритму, наші українські аритмологи признали, що всі порушення ритму потрібно проводити первинне діагностичне обстеження в лабораторії сну і компенсуючи, ліквідуючи зупинки дихання, можна відновити ритм, навіть миготливу аритмію. Епілепсія, НРС, онкологія, ендокринологія, пульмонологія. Акцент зробимо на онкології. Мелатонін є гормон онкопротектором. В пострадянському просторі в одній з країн був проведений експеримент. Взяли нічну зміну чоловіків і жінок і денну зміну. Виявилося, що онкології молочної залози і передміхорової залози в 10 разів більше в нічну зміну, тому що в них не було мелатоніну. Епілепсія, НРС. Є українські рекомендації, що обов'язково, якщо в діточок або в дорослих є епілепсія і є НРС, в першу чергу проводимо обстеження на полісомнографі, в лабораторії сну. В нас така статистика склалася в Україні, що 8 з 10 діагнозів НРСу і нічної епілепсії виявилися ложними. Лікарі не змогли виявити і підтвердити це зі слів мами, зі слів родичів. Вони думали, що це епілепсія. Насправді аденоїди гланди, прикриваючи глотку, викликали зупинки дихання, гіпоксії, і на цьому фоні йшла епілепсія. І НРС. Тут же в другій половині ми знімали цей діагноз. Можете собі уявити очі, радість, задоволення батьків, які побачили, що дитинка в перший раз не упісюється. А це велика проблема, це трагедія, це біда. В тому числі епілепсія. Раніше треба проводити, чим якомога раніше проводити обстеження, і успішно можна це лікувати. Тут лор-лікарі підліковують за рахунок ліквідації аденоїдів, і пацієнт знімає маску і спить без маски. Дитинка здорова, повноцінно, без діагнозу. Пульмонологія так само, бронхіальна астма. Ендокринологія, цукровий діабет, 80-100% споріднення з порушеннями сну у вісні, дихання у вісні, з апноє.
80-100%. Урологи. Дуже часто наші пацієнти бігають в туалет. І молоді, і старші, і чоловіки, і жінки. По 3-5-10 разів. Чому? Тому що там йдуть гіпертонічні кризи під час апної. При ліквідації перше, що відмічають пацієнти, нема сонливості. Друге, вони не бігали в туалет. І не пили водичку. Не сухо було в роті. Американські асоціації сексопатологів, урологів показали такі факти. 63% чоловіків мають еректильну дисфункцію, тобто імпотенцію, якщо вони є хропунами-апнойщиками. Але, як тільки ми починаємо лікувати, по нашому досвіду майже 95% пацієнтів відмічали покращення еректильної функції. Потенція щезала безмедикаментозно, тобто мелатонін і кисень. Мелатонін виробляє тестостерон. Помагає вироблятися тестостерону. І тому дуже легко поборотися з таким важливим фактом, як для мужчини це еректильна дисфункція. Я, як сомнолог, ставлю на перше місце, коли починати думати про старість. А тоді, коли мама вагітна. Вже з вагітності треба ставити запитання обстеження вагітних. Європейські дані. 50% вагітних роплять і мають апноє, тобто мають гіпоксію. Якщо мама має гіпоксію, то тому пояснення, що 50% викидишів і передчасних родів пов'язані з гіпоксією вагітної мами. З першого дня в європейських роддомах акушер-гінекологи ведуть спільну співпрацю з сомнологи з перших днів вагітності і всі 9 місяців. Тим, в кого виявили і оділи маски сіпапи, в срок виносили плод і вчасно були виписані з роддому. Це дуже важливий крок в Україні, щоб акушер-гінекологи зрозуміли нашу співпрацю. Хвастатися, що вихажуються 500-грамові, чудово, технології це дозволяють. Но краще, щоб мама доносила повноцінно цю дитину. 500-грамові – це велика проблема потім для всієї сім'ї. Мама має доносити до кінця повноцінно. Сонливість. Чому сонливість так важлива? Тому що хропуни-апнойщики приводять до кожної третьої ДТП в світі. Одні дані, кожне четверте, але я думаю, що ці цифри ще такі, як поверхнева частина айсбергу. Я стверджую, що це кожне третє ДТП. Американська статистика. National Sleep Foundation. 60% водіїв, це 168 мільйонів чоловік, говорять, що вони управляли транспортним транспортом в той час, як чувствували сонливість. 4%, приблизно 11 мільйонів водіїв, признаються, що вони були близькі до аварії, тому що заснули за кермом. Така сонливість приводить сумарно в рік до 100 тисяч аварій, 1500 смертельних випадків, 70-80 були роки до 100 тисяч травмованих і збиткам 12-19 мільярдів доларів на рік втрачає страхові компанії. Засинання за штурвалом літака. Є така грустна статистика, їх відслідковують, що на сьогоднішній день недосип пілотів грає ключову роль в 20% всіх авіаційних катастрофах. В одній компанії провели обстеження і виявили цікавий факт, що в 2011 році з льотчиками определеної авіакомпанії були зареєстровано 22 випадки засинання і невиходу на зв'язок з диспетчером. Кожен четвертий пілот признався, що створював аварійну ситуацію, заснувши за штурвалом. Тому Європа, Америка давно вже обстежують диспетчерську службу пілотів на запобігання таких випадків, на виключення таких випадків. Катастрофи, техногенні катастрофи частіше всього мають відношення до людського фактору. Засинають або сонливі, невідповідальні. Тому обов'язково групи ризику потрібно проводити, включати в групи обов'язкового щорічного обстеження для виключення таких моментів. Це колосальні витрати, це жертви, це катастрофи, це грустно.